Окупанти на території Херсонської області намагаються повторити сумний досвід утворення псевдореспублік, шантажують місцевих керівників, тиснуть на депутатів, шукають, кого підкупити, щоб організувати так звану ХНР. В результаті нападу на нашу землю на Україну російське керівництво фактично перетворює свою державу на аналог так званих. ДНР і ЛНР на велику ізольовану від усього світу зону, де царюватиме бідність, де усе визначатиметься тільки насильством, і звідки люди будуть тікати?